Вітаю, з вами Дар'я Сімутіна. Інформаційний випуск новин про події, які сталися сьогодні, 30 серпня. Далі у нашому випуску. Чи законний конкурс на обрання управителя багатоквартирних будинків? Це питання розглянули на 19-й позачерговій сесії міськради. Депутати виступили за скасування результатів конкурсу. Також вимагали, аби будинки поділили на більшу кількість груп. Як розбирали питання та чи проголосували депутати за рішення, бачили наші журналісти. 9 ранку в мерії починається позачергова сесія міської ради. На розгляді одне питання – це рішення про скасування результатів конкурсу на обрання управителя багатоквартирними будинками, що не створили ОСББ. Починається реєстрація учасників. Сесія повноважна. Депутати вимагають проведення нового конкурсу. Кажуть, необхідно поділити будинки на більшу кількість груп. Це дасть змогу взяти участь у тендері і середнім компаніям. Минулий конкурс називають незаконним. Пропонувалось провести конкурс на определення управителя з цілею розвитку конкуренції, демонополізації ринку, розвитку малого і середнього бізнесу, привлечення частних інвестицій, вивести на конкурс небольші лоти – від 20 до 200 домів. Юристи кажуть, тендер пройшов згідно законодавства України. Він був відкритий і відбувся за усіма правилами. Наголошую також на тому, що саме непроведення цього конкурсу було би незаконним. Конкурс було проведено відкрито, доступно, об'єктивно. І жодна норма чинного законодавства, ні закон 417, ні наказ регіонбуду про проведення конкурсу не були порушені. Заступник міського голови Олексій Бородай відзначає, якщо і збільшити кількість лотів, то невеликі компанії все одно не зможуть якісно обслуговувати будинки, адже вони не мають необхідної техніки. Якщо у управляючої компанії не буде мінімального кількості техніки або заключених договорів з підприємствами-субподрядчиками, весь комплекс робіт просто не буде виконаний. Міський голова зазначає, невеликі компанії можуть також самостійно співпрацювати з мешканцями будинків. Проте ніхто свої послуги їм не пропонує. А рішення щодо управителя просто перекладають на міську владу. Чому сьогодні на 800 чи скільки більше будинків, які вже стали співвласниками багатоквартирних будинків, ніхто, як ви кажете, невеликий бізнес міста Запоріжжя, я його теж поважаю, не запропонував свої послуги? Я вибачаюсь. Тому що ви хочете, щоб руками місцевої влади було запропоновано цій компанії. Не своїм трудом, і сказати, що ми там кращі, лучші послуги будемо робити. Тому що місцева влада вас направила на управління цих будинків, які ще із формою власності не визначилися. Після обговорення рішення виносять на голосування. Більшість депутатів його не підтримали. Це означає, що тендер на обрання управителя багатоквартирними будинками залишається дійсним. Вже за декілька днів конкурсна комісія оприлюднить назви компаній-переможців. Ранкове ДТП на перехресті вулиці Дова та Брянській зіткнулися дві автівки. За словами патрульних, водій ВАЗу під час повороту не пропустив іномарку, внаслідок чого сталася аварія. Постраждалих немає, на водія ВАЗу склали протокол, матеріали передадуть до суду. Попались на гарячому в Дніпровському районі. Патрульні затримали грабіжників. Чоловіки вночі намагалися поцупити в одному з магазинів кеги з алкоголем, рибу та продовольчі товари. На місце виїхало одразу декілька екіпажів поліції. Відео затримання ви можете бачити на екрані. За попередню інформацію, троє молодиків раніше вже притягувались до адміністративної відповідальності. Наразі їх затримали, міру покарання визначатиме суд. Саме місце знаходження своє вони пояснити не змогли, сказали лише те, що там вже було відчинено, але все ж таки власник, який прибув на місце події, його привезли патрульні, перевіривши все своє майно, сказав, що там зникло 9 кег пива, а також були пошкоджені саме система подання напою до продажу і була спакована рибна продукція. Собака – не лише друг людини, але й страж порядку. У Запоріжжі розпочала роботу кінологічна поліція. Патрульні разом із собаками будуть шукати та ловити тих, хто порушує закон. Як працює такий тандем, бачила Євгенія Вартій.
Чотирилапий не тільки друг, але вірний та надійний захисник. А тепер ще й патрульний. Разом з поліцейськими він буде ловити та шукати зловмисників. Ім'я цього пса – Грей. Зараз йому 4 роки. Самого дитинства собаку тренували у притулку на базі МВС. Але слухається пес лише одну людину – Андрія. Вони разом проходили підготовчі курси та навчання. Ей, сидіть. Хорошо. Стоять. Хорошо стоять, молодець. Поліцейський ділиться, аби звикнути до важких навантажень, щодня проходить з Греєм смугу перешкод. Адже патрулює наряд по 8 годин. Аби виконати певні команди, пес має бути у гарній формі. Вона буде допомагати нам для захисту і на наряду патрульної поліції. Далі розиск чоловіка по гарячим слідам, або там розбой, грабіж. Собака може показати направлення і облегчити поиск преступника. Для Грея це лише другий день на роботі, тож він поки що звикає до усього. Андрій каже, якщо на вулиці велике скупчення людей, іноді для безпеки надягають псові намордник. Наразі у патрульній поліції лише 3 собаки. Усі вони щодня будуть патрулювати бульвар Шевченка, проспект Металургів та Малий Ринок. Спортивний подарунок. Напередодні нового навчального року футболісти одного з місцевих спорткомплексів отримали сучасні м'ячі та спортивні форми. Інвентар спортсменам вручили представники міської влади. Подробиці в сюжеті Наталі Гордибакіної. Це заводський спортивний комплекс. Секцію футболу тут відвідує близько 500 дітей. Серед вихованців – діти від 6 до 17 років. Раніше м'ячі та форми футболістам купували спонсори. Витрачали на це і гроші комплексу. Втім, останні 6 років інвентар не оновлювали. Напередодні навчального року вирішити цю проблему допомогла міська влада. Комплексу подарували нові футбольні м'ячі та форми. Були вручені нові, класні, якісні м'ячі. В принципе, этого достаточно для, скажем так, тренировочного процесса, для того, чтобы дети могли с удовольствием и качественно тренироваться. Мячи привезли полупрофессиональные. На тренировках можно пользоваться хоть и любительским мячом. Ведь главное это не мяч, а это твои умения, так сказать. Всього спортивний комплекс отримав 14 футбольних м'ячів і 45 форм. На це витратили близько 30 тисяч гривень. Багато футболістів зараз іменно з Запорожжя, з наших шкіл дитячих юнацьких спортивних, грають і за збірну України, в ведучих клубах. Це говорить про те, що є і запрос, і є можливість у ребят не тільки оздоровитися, тому що ми всі знаємо, що спорт – це здоров'я, але ще і хтось, може бути, зв'яже свою життя з професіональним спортом. По просьбам, як говорять батьки і дітей, є в планах 2018 года еще организовать 4 командных комплекта формы. На цьому допомагати місцевим спорткомплексам не припинять. Представники влади кажуть, на наступний рік вже заплановано поповнення матеріально-технічної бази спортивних закладів. На його рахунку численні виставки та нагороди міжнародних творчих конкурсів. Це про 10-річного харківського художника Вадима Тюльчевського. Свої роботи юний митець показав і запоріжцям, привіз до краєзнавчого музею понад 40 робіт. Виставку назвав «Янголи світу». Вадим каже, малювати почав, коли йому було лише 2 роки. З тих пір пензлик з рук не випускає і освоїв кілька технік. Малює міські пейзажі, автомобілі та янголів. Ця виставка для хлопчика третя. До цього роботи Вадима бачили жителі Харкова та Бердянська. Дітки завжди радують, що це ще одна персональна виставка. Ну, картини, впрочем, так здесь всі. Ну, звісно, некоторі вдома залишилися, але це тільки ті, які сохнуть. Такими були новини середи. Більше про події міста дивіться вже завтра о 14-й годині. А зараз я передаю слово моєму колезі Євгену Нартову. Він же готовий поділитися з вами спортивними новинами. З вами була Дар'я Сімутіна. До зустрічі.
Новини спорту на телеканалі ЗЕТ. Вітаю! У Тайбеї триває всесвітня універсіада. В черговий раз спортсмени Запорізької області відзначились гідним результатом. На змаганнях з УШУ нашу область представляла Ганна Терещенко. Вона – студентка Бердянського педагогічного університету. Спортсменка виступала у розділі «Чань Цюань», що означає «довгий кулак». Поєдинки Ганни судді оцінили у 9,21 балу. У загальному підсумку дівчина закріпила за собою п'яту сходинку. Тож, хоч їй і не вдалося посісти призове місце, представниця Запорізької області увійшла до топ-п'ятірки ушуїсток універсіади. У Запоріжжі добігає кінця футбольний кубок мера. Впевнено до перемоги йде міський МФК «Металург». У півфіналі підопічні Володимира Шаповалова здобули чергову розгромну перемогу, цього разу над командою «Ботатирево». Про шлях новоствореного клубу до фіналу розкаже Микита Карпій. Аби відкрити рахунок, «Металургу» багато часу не знадобилося. Суперники ж не забарилися відповісти. Та ще й як. За деякий час підопічні Володимира Шаповалова показали не менш високий клас виконання штрафних та вийшли вперед. А от рахунок 3-1 гості зробили самі собі. Вибиваючи м'яч на кутовий, влучили у власні ворота. Тож на перерву запоріжці пішли з перевагою в 2 голи. Тому що у нас хороша підготовка, тренувальний процес. И мы все работаем, причем в недельном режиме, 5 тренировок, 1 игра. Вот с этой турниром у нас 2 игры. И поэтому мы находимся в хорошей кондиции. Минуло декілька хвилин другого тайму, як у ворота гостей призначили пенальті. Розвести їх голкіпера нашому футболістові не склало труднощів. А де четвертий м'яч, там близько і п'ятий. Його наші спортсмени забили, провівши атаку. Рахунок міг бути ще більше. Під кінець матчу гостям призначили ще один 11-метровий. Але цього разу їх голкіпер врятував команду. Тепер в рамках Кубку мера «Металургу» залишилося здобути тільки 1 перемогу, яка забезпечить молодим спортсменам перший трофей. Але для них нагороди не головне. Перш за все, футболісти бажають не підвести своїх болівальників та подарувати їм видовище. Зокрема, зараз особливу відповідальність гравці відчувають перед матчем з криворізьким колективом в аматорському чемпіонаті України. Мы очень ждем с нетерпением эту игру, тем более на домашней арене, когда придет опять же зритель. Опять же, хотим только побеждать, не будем отталкиваться от ничьи или играть от обороны с сильным соперником. Нас же устраивает только победа. Цель у команды действительно стоит не как можно скорее. У нас есть план, мы этот год отыграем в аматорах, в следующий год мы выходим во вторую лигу и играем. То есть, я думаю, у нас все получится, в этом просто уверен. Із Кривим Рогом «Металург» побореться у суботу. Тож побажаємо міській команді гідної боротьби та удачі. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал ЗЕТ. Ще одна новина з Тайбею. Студентська збірна України з баскетболу зіграла свій останній матч на універсіаді. Суперником підопічних Валерія Плеханова була збірна Естонії. У цьому поєдинку команди боролися за 15-те місце у змаганнях. З самого початку наш колектив захопив ініціативу. До великої перерви українці випереджали суперника на 11 очок. Потім естонці скоротили відставання, однак підопічні Валерія Плеханова перемогу з рук не випустили. Кращими гравцями матчу визнано Сергій Загребу – 24 очки, 8 підбирань, та Володимира Шевченка – 20 очок, 7 підбирань. Тож, завдяки цій перемозі наш колектив фінішує на універсіаді 15-тим. Тим часом наближається очікуваний матч аматорського чемпіонату України з футболу. У суботу міський «Металург» протистоятиме колективу із Кривого Рогу. Поєдинок відбудеться на Славутич-арені. Трансляцію гри наживо дивіться в ефірі телеканалу ЗЕТ. Наразі це останнє повідомлення випуску. Нехай щастить!